Особовий склад навчальної пожежно-рятувальної частини до урочистого розводу вишику доповідав начальник частини підполковник Ковальчук. Здравствуйте, панове курсанти! Вільно майору Голочевському довести наказ по університету. Наказ від 18 вересня 2015 року. Номер 486 по особовому складу. Про проходження навчальної практики курсантами-студентами другого курсу на базі навчальної пожежно-рятувальної частини. У відповідності до навчального плану курсанти та студенти другого курсу денної форми навчання набору 2014 року пройшли первинну професійну підготовку у зв'язку з успішним завершенням програми та складання заліків. Наказую допустити до чергувань у складі варти навчальної пожежно-рятувальної частини з урахуванням оперативних виїздів для проходження практичного навчання при ліквідації наслідків пожеж та надзвичайних ситуацій курсантів другого курсу набору 2014 року. Довгаля Арсенія, Зілінського Дмитра, Кіселя Володимира, Коротуна Андрія, Костюка Ігоря, Сфонтика Василя, Сидорика Максима, Солонинку Василя, Швець Дмитра, Чорнобиля Сергія, Шевчука Максима, Бикова Івана, Лащука Владислава, Глинчака Луща Івана, Охрименка Микиту, Копчука Вадима, Рибій Павла, Риколська Андрія, Шпак Миколи, Щербей Григорія, Артишука Петра, Багнюка Владислава, Макарова Андрія, Косинка Антонія, Роговського Юрія, Романчука Андрія, Синчука Зара, Шопе Юрія, Яскевича Романа, Бартка Маріанну, Варчук Надію, Войтович Валерій. На місці! Ти! Право! Руч! Круг! Гон! Курсантам другого курсу бойовий одяг прийняти. Кругом! Слово має перший проректор університету Коваль Мирослав Стефанович. Навчальний план, стандарт підготовки бакалавра, складений таким чином, що поділяється на два розділи. Це теоретична складова і практична. Власне, одною із частин практичної складової стандарту підготовки бакалавра являється практика. Практичне відпрацювання, можна так сказати, тих теоретичних знань, вмінь, які ви отримали впродовж першого курсу. Кожний день у Львівському гарнізоні заступає понад 400 чоловік на бойове чергування. І ви вливаєтесь от в той великий загін рятівників, які кожну хвилину і день, і вночі приходять на допомогу людям. Скажемо так, яке переходить в практичну фазу. Вміння зв'язати навики, які ви отримали теоретичні, зв'язати їх до практичних дій,
Це не так легко, це хто захоче, той навчиться. Хто не хоче, його ніхто не навчить. Тому я хочу, щоб ви всі хотіли вчитися і сприймали все, що вам показують і що розказують. Будь-які виїзди сьогодення диктує на ці виїзді такі, що саме гасіння пожежі або просто виїзд на пожежу чи ліквідація якоїсь надзвичайної ситуації не обумовлюється лише тими, питаннями. Будь-які виїзди спрямовані як на пошук, так і рятування людей. Так само і питання щодо затоплень, буревіїв і інше. Це все виконують підрозділи служби, державної служби з надзвичайної ситуації. І сподіваюся, що навчальна частина університету дасть вам перші знання до своєї практичної роботи, яка так чи інакше настане через 4 роки, через 3 роки, хто як закінчить з вас. Не всі, мабуть, будуть начальниками змін чи начальниками караулів, можливо, начальниками відділень. Але цей досвід, сподіваюся, залишиться у вас на все життя, в подальшій вашій роботі, незалежно, яку посаду ви будете займати. Вам починають довіряти ті речі, на які ви вчитеся. Вам починають довіряти найцінніше – це охорона людського життя. Пам'ятайте, що в світі є матеріальні духовні цінності. Це дуже важливо, важливі складові. Але найбільша цінність – це людське життя. Воно дається один раз в житті. Воно дається кожній людині, і людина, коли встане перед Богом, буде відповідати, що вона в цьому житті зробила. Тому пам'ятайте, що поряд з вами є ваш товариш, собрат, що поряд вас є людина, яка потребує допомоги. Надайте цю допомогу. Пам'ятайте, що от сьогодні пам'ять апостола любові, апостола Івана Богослова. Він говорив такі слова. Немає більшої любові, як хто душу свою віддасть за ближнього свого. Не віддавайте свою душу, а рятуйте душі інших людей. Рятуйте життя інших людей. Тим самим підтверджуючи, що ви є добрими учнями, добрими курсантами і добрими послідовниками тих, сивочолих сьогодні ветеранів, які вітають вас, які подають свій приклад. Нехай Господь буде з вами. Thank you.